Крім двох російських кораблів «Ямал» та «Азов», які уразили сили оборони 23 березня, зараз верифікується інформація і щодо ураження російського середнього розвідувального корабля «Іван Хурс», повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Опозиційне російське видання «Астра» також пише, що розвідувальний корабель «Іван Хурс» пошкоджено внаслідок вчорашньої атаки на Крим. І за інформацією джерел, у ніч з 23 на 24 березня по Севастополю було запущено 18 ракет. У Хурс влучило начебто 2 ракети. Розвідувальний корабель «Іван Хурс» призначений для зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби. Також він стежить за ворожими системами ПРО. Це один із найсучасніших і рідкісних кораблів Росії. До складу флоту його прийняли у 2018 році, а вже в травні 23-го року його атакували українські морські дрони. СБУ затримала крота ФСБ, який намагався влаштуватися до поліції, аби шпигувати за гвардією наступу та підрозділами ЗСУ. Кіберфахівці Служби безпеки зірвали спробу ФСБ завести свого агента до складу Сил оборони України. У разі успішного зарахування на службу він мав збирати інформацію про підрозділи правоохоронного органу, насамперед ті, що входять до гвардії наступу МВС України. Розвідінформація була потрібна рашистам для підготовки повітряних атак на об'єкти Сил оборони та планування бойових операцій. Щоб впевнитись у спроможності агента виконати завдання, ФСБ дала йому ще тестове завдання – розвідати на Київщині місця дислокації військових аеродромів та шпиталів, а також оборонних заводів. Для виконання ворожих вказівок зрадник об'їжджав місцевість, де фіксував координати потрібних об'єктів, а потім передавав геолокації російському куратору. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Тепер кроту загрожує довічне ув'язнення. Конгрес Сполучених Штатів Америки може проголосувати за пакет допомоги Україні у квітні. Спікер Палати представників Майк Джонсон пообіцяв винести на голосування законопроект, який передбачає допомогу для України після католицького Великодня, яке відзначатимуть 31 березня. Враховуючи двотижневу перерву у роботі законодавців США, це може відбутися не раніше 9 квітня. Про плани розповів конгресмен-республіканець і голова Комітету Палати представників США в закордонних справах Майк МакКоннелл. І він зазначив, що йдеться саме про законопроект республіканців з Палати представників, а не сенатський, чого вимагає Білий дім та прихильники України у Конгресі з обох партій та палат. МакКоннелл нагадав про складну ситуацію Джонсона з огляду на те, що республіканці-трампісти розпочали процес його зусунення з посади спікера. Водночас низка демократів заявили, що не голосуватимуть за його відставку, якщо він укладе угоду з Байденом, зокрема щодо фінансування України. Раніше Джонсон відмовився розглядати схвалений Сенатом пакет підтримки України, але заявив, що працюватиме над новою версією законопроекту. Ну, а зараз, друзі, зокрема, будемо говорити про ситуацію на фронті, а також про російські ракетні атаки по Україні разом із нашим гостем Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, з нами на зв'язку. Пане Михайле, рада вітати. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Знаєте, так неочікувано було сьогодні почути цей раптовий вибух в центрі столиці. Зокрема, не просто навіть почути і побачити роботу наших сил ППО. Ми їм дякуємо за те, що вони відмінно працюють. Вдалося збити 2 балістичні ракети. Але, пане Михайле, як ви гадаєте, що це взагалі було? Чому так раптово? По-перше, це таким чином вони і справді хотіли привітати СБУ із їхнім днем? Я не знаю, що вони хотіли. Насправді ніякої раптовості немає в тому, що Росія наносить по нам ракетні удари. Якщо б, наприклад, у нас не було достатніх сил розвідки для того, щоб визначати зліт російської стратегічної авіації, так само було б несподіваним для нас і прильоти авіаційних ракет. Просто оскільки наша розвідка, наші сили ППО можуть контролювати зліт стратегічної авіації або вихід кораблів в море, ми можемо прогнозувати певні удари, наприклад, крилатими ракетами, які наносяться з авіацією або морськими силами. Цього разу удар був балістичними ракетами. Балістичні ракети мають високу швидкість,
В принципі, спрогнозувати їх застосування дуже важко, тому що той же самий «Іскандер», установка приховано висувається, контролювати її дуже важко і наносить удар. Політ такої ракети «Іскандер», «Циркон», «Кінжал», «Онікс» займає близько 2-3 хвилин до Києва. І очевидно, що в цих умовах виникає саме якраз ефект несподіваності. Хоча насправді ніякої раптовості тут немає, оскільки у нас війна з Росією, тому удари можуть бути в будь-який момент, будь-яку хвилину. Росія намагається різними способами, різними методами, застосовуючи комбінований підхід, спробувати пробити українське ППО.